сміятись хочеться. На початку цього тижня пригадалось мені Соломонове «Все минає». А знаєте чому? Бо ще геть недавно президент України співав дифірамби генеральній прокурорші Ірині Венедиктові та по-дружньому просив голову СБУ Івана Баканова розібратися з якимось чортом. А тепер хоп, і самим Бакановим і Венедиктовою будуть розбиратися. Таке от. Знаєте, мені здається, що люди звикли неправильно говорити, мовляв, час минає. Насправді ж час вічний, а минають саме люди. Точно знаю, що про нинішніх героїв програми з часом ніхто і не згадає, але сьогодні про них говорити на часі, бо від учинків їхніх матюкатись хочеться. Знаєте, про наступну героїню мені вже навіть якось незручно говорити у контексті її діянь, від яких матюкатись хочеться. Чесне слово, от давно не бачив, щоб людина з такою наполегливістю, більше того, навіть упертістю, систематично наступала на ті ж самі граблі. Я, коли зараз чую слово «Іваничі», десь усередині відлунням віддає. Ліда, Ліда, Боже, Боже! Бо ж без згадок про нинішнього Голових селища і про самі Іваничі останнім часом не дуже говорять. А от Лідія Михайлівна Томашевська – ну, справжній ньюсмейкер. Можливо, комусь у ті часті згадки про екс-соратницю, все іще легітимного професора в екзилі нагадують заказуху і свідоме Мочилову. То скажу чесно, ніякої заказухи немає. З приводу Мочилова. Тут от на що заслужили, те і отримуйте. От відверто, заборонити благодійний ярмарок для ЗСУ під час війни – це нормально? Про це не треба було говорити? Наполягати на збереженні пам'ятників тоталітарних символів Совєтщини у селищі, коли з пропагандою общого прошлого нелюди вбивають українських громадян – це сприймати як належне і мовчати в ганчірочку? Та якось не виходить. Як, власне, і з наступним інфоприводом. Виявляється, пані Лідія після повномасштабного вторгнення не лише не сприяє, а й систематично вставляє палиці у колеса волонтерам. Тут можна пригадати відмову надати місце для виготовлення сухих супів іваничівським волонтеркам. Кажуть, продукти збирають усім миром і за допомогою до влади не звертались. Попросили якесь пусте приміщення з підведеними комунікаціями на час діяльності. Кажуть, таких приміщень пусток в Іваничах море. У селищної голови ж відмовили, мотивуючи якраз відсутністю таких приміщень. Ну ок, впорались без неї. Але найбільше мене тригернуло інше. Виявляється, Лідія Михайлівна одразу після початку повномасштабного вторгнення оголосила збір усього потрібного для наших військових. Місцеві відгукнулись на клич Томашевської, почистили власні підвали, поскуповували все, що могли у місцевих магазинах і понаносили купу речей та продуктів. І що думаєте, Лідія Михайлівна віддала все це на потреби військових? Ліда, Ліда, Боже, Боже! Хрін там. Вона все це оголосила стратегічним резервом селища і зачинила під ключ. Коли ж волонтерки спробували поговорити з головихою і забрати принаймні теплі шкарпетки, про що до слова якраз просили солдати, вона не відповідала, а у приміщення ради їх просто не пустили. До речі, доля речей і на цей день невідома. А от продукти після того, як полежали 2 місяці невідомо де, пані Томашевська поблажливо передала волонтерам. Щоправда, технологіями, як робити супи та борщі з уже гнилих буряків, цибулі, моркви та картоплі, Лідія Михайлівна не поділилась. І якщо з речами справді ще розбиратись треба, то з продуктами чистісінький саботаж допомоги фронту маємо. І за це вже має бути юридична відповідальність, бо я так бачу, що мої намагання достукатись до свідомості пані Томашевської, принаймні поки, абсолютно безрезультатні. Може, правоохоронним органам вдасться то зробити краще? Дуже хочеться вірити і трошки матюкатись. Хочете, щоб про таких персонажів знали якомога більше людей? Підпишіться на YouTube-канал 12-го просто зараз. А під цим відео влупаште вподобайку, як мінімум поставте плюсик у коментарях і поширте відео, благословляючи у світ широкий. Наперед, дякую. Наступні герої мені особисто нагадують крокодила, Гену і Чебурашку. Ні-ні, не через зовнішню схожість, а в сенсі ми будували-будували і нарешті побудували. Щоправда, наші герої якраз все будують-будують і ніяк не можуть добудувати. Якщо не в курсі, хто такі крокодил, Гена і Чебурашка, Google вам у поміч. У нього й можете поспитати, хто такі Микола та Олена Голєви, якщо раптом і це для вас нові імена. Саме про них, а точніше їхній скандальний довгобут в історичній частині обласного центру, поговоримо далі. Перетин вулиці Кафедральної і Галицького. Данила. Саме там і вирішили облаштувати сімейне гніздечко подружжя Голєвих. Але вирішити то одне, а от облаштувати зовсім інше. І питання тут не у грошах, як у більшості простих смертних. Тут зовсім іншому собака зритий. Щоб ви собі розуміли про перспективи цієї ділянки, заговорили ще у минулому столітті. Тоді навіть взялись впроваджувати план відновлення історичних забудов. Так от, скажу вам, те, що зараз стоїть на вже згаданому місці, дуже віддалено
Точніше, взагалі не нагадує історичну будівлю. І в цьому якраз і вбачають проблему міські владці. Кажуть, забудовники не дотримались стандартів будівництва в історичній частині міста та не витримали культурної складової від самого початку. А проєкт у міськраді затвердили, і його треба було якраз просто дотриматись. Так ні ж, зробили все по-своєму. По-багатому, навіть з майданчиком для гелікоптерів. До слова, дозвіл на забудову відоме сімейство теж отримало ще у минулому столітті, а саме 1997 року і закинутий довгобуд у 2022-му якраз і є результатом 25-річного будівництва. Фахівці кажуть, зараз легше знести будівлі і почати все робити по-новому. Так буде простіше, аніж братись усе переробляти, бо порушень купа. Однак, ані щось змінювати, ні тим більше зносити будівлю голіви не поспішають. З моменту останньої перевірки 2015 року не виконано жодного з приписів. Люди бідкаються, влада розводить руками. Мовляв, і раніше не особливо могли вплинути, а нині, у час війни, і поготів, бо всі перевірки заборонені. Як наслідок такої колізії... Височіє в історичній частині древнього Лучиська посеред заповідника Старий Луцьк триповерхове одоробло, яке аж ніяк не вписується в архітектурну композицію. І оскільки ні у кого на те нема ради, цілком можливо, що через кілька десятків років поряд із замком Любарта ще однією родзинкою для туристів буде недобудований замок Голєвих. І від того у багатьох краєзнавців, істориків та і... Ніде, правда, діти пересічних громадян з'являються посили до вживання обсценної лексики. Далі ніяких приписів, ніякого тиску. Просто прошу вас оформити підписку на YouTube-канал, 12-й канал. Сорі за мою англійську, але лайк, комент, енд репост вітаються. Завдяки наступним героям маю сьогодні приємність згадувати про видатну, геніальну нашу землячку, співачку досвітніх вогнів Лесю Українку. Попри те, що народилася вона у Звягілі, нині Новоград-Волинський, дитячі роки провела у Луцьку та селі Колодяжному, що біля Ковеля. Якраз білий і сірий будиночки у Колодяжному, де жила сім'я Косачів, стали одним з культурних туристичних магнітів нашого краю. Звісно, що внаслідок тривалої експлуатації та дії природних факторів, з часом будиночки стали потребувати негайного втручання з боку реставраторів, простіше кажучи, ремонт. І держава не стала стояти осторонь, а виділила 11 мільйонів гривень на реставрацію будиночків, оскільки садиби у Колодяжному – пам'ятка історії національного значення. Реставрувати пам'ятку – хоча ні. Правильніше сказати, освоювати кошти взялося підприємство «Житлобуд-2». Трудно вірить, щоб погану одіж могла носити якась ідея гарна, писала колись Леся. А у нашій ситуації так і сталося. Ідея – супервиконання, ну, м'яко кажучи, так собі. Якщо чесно, лайно псяче. За кілька місяців після здачі об'єктів на стінах почали з'являтися тріщини. Просідала підлога і повилазила купа інших будівельних провтиків за 11 мільйонів гривень. І знаєте, що сказав підрядник? Погода поганою була. Серйозно. Чомусь одразу про поганого танцюриста згадалось. Взялись переробляти, переробили. І що? А вже швидше, вже за місяць часу пішла павутина тих же нових тріщин по стінах. Представник виконавця робіт приїхав, з усмішкою відреагував на скарги директорки музею. Та ну, не може бути. Подивився, побачив. Може бути, більше того є. Однак назвав проблеми мізерними і пообіцяв усунути. До слова, вже втретє. Цікаво, чергові усунення вже через тиждень треба буде усувати, чи ще раніше? Хезе. Казав, що надовго. З того приводу теж є цитата Олесі Петрівни. Ту брехеню, що справдиться, всі правдою зовуть. Поки ж на правду всі слова житлобудівців нагадують нову брехню. І дуже слабо віриться, що вона має шанси таки правдою стати. Хоча... якісь шанси, напевно, таки є, бо халтурною реставрацією за 11 мільйонів уже зацікавилась і поліція. Щоб з того приводу сказала співачка досвітніх вогнів, поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. Мо тепер і з'явиться, якщо не розум, то хоч якась відповідальність у безвідповідальних реставраторів за 11 мільйонів гривень. Тому ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись... Три крапки. Поживем, побачимо. І поки від таких реставрацій хочеться не тільки цитувати Лесю, а й матюкатись хочеться. Так, давайте, щоб я по 100 разів не повторював. Якщо не підписались, просто зараз робимо це, зробили. Треба ж, правда, щоб такі новини бачили побільше людей. Так отож, серйозно, не сачкуйте далі дзвіночок, вподобайка, коментар і поширення. Тоді і у вас, і у нас все буде хоч трохи гаразд. Бувайте, але не забувайте, а забудете, обов'язково нагадаю про себе і прийду не сам, а з героями, які дуже часто живуть за принципом «не можеш прославитись, зганьбись» і від вчинків яких матюкатись хочеться.
Па-па. Матюкатись хочеться.